Заробітна плата волинян у жовтні знизилася в порівнянні з вереснем на 3%. Найбільше відчули це працівники готельного бізнесу й організації харчування, культури і мистецтв та освітяни. Тут спад 8-9%. Водночас за місяць трішки виросла зарплатня у фінансистів, страховиків та будівельників. Щодо кількості працівників, то популярними в жовтні були такі галузі, як постачання електроенергії, газу, пари та кондиційованого повітря, адміністративного та допоміжного обслуговування. Також повернулись на основне місце роботи кочегари, які обслуговують твердопаливні котельні. Вони працюватимуть до квітня. Вони приходять до нас, стають на облік. Стоять нас на обліку. Ми їм допомагаємо знайти або іншу якусь роботу, або направити на роботи громадські чи тимчасового характеру. І в жовтні місяці вони знову знають, що вони підуть працювати. Тобто 1500 осіб практично в такий спосіб круглий рік. Щодо звільнення з робіт, то в жовтні найбільше пішли шукати кращого життя науковці, інженери, водії, вантажники та кур'єри. Загалом на Волині кількість офіційно працевлаштованих у жовтні зросла більш ніж на відсоток у порівнянні з вереснем. Зараз в області трудиться майже 174 тисячі осіб.